про благодійний марафон «Наближаємо перемогу», який відбудеться вже цієї суботи у Луцьку. Будемо говорити зараз в програмі «Актуально». Мене звати Наталка Коваль. Вітаю вас. Гості студії Заріна Дацик, начальниця відділу молодіжної політики Департаменту молоді та спорту Луцької міської ради. Вітаю вас сьогодні у нашій студії. Доброго дня. То, власне, перше, що хочу, аби ви розповіли про марафон, який от відбудеться завтра. Ну, власне, чому марафон? Бо є вже такі запитання. Тому що, по-перше, завтра наш захід буде тривати з 13-ї десь орієнтовно до 19-ї години. Тобто це такий доволі довгий захід. І якщо деталі докладніше ми будемо говорити про, в тому числі, таку творчу частину марафону, то дуже багато доєдналося людей, митців, артистів, співаків, співачок, які би хотіли, власне, заспівати на цьому марафоні. Тому ми, по-перше, саме так назвали цей захід. А також марафон тому, що на цьому не закінчиться. До нас вже і вчора, і навіть сьогодні ще телефонують, знову ж таки, митці, які хотіли би доєднатися. На жаль, вже по часу ми не можемо це собі дозволити, але ми всім обіцяємо і, власне, маємо це в планах, що цей творчий марафон, подібний творчий марафон, вони будуть продовжені. Тобто ми ставимо акцент і на співаків-співачок, і не тільки про це, але, напевно, ми докладніше вже з вами потім поговоримо, що ще можна буде на нашому заході почути і побачити. І в першу чергу це все-таки благодійний марафон для того, аби зібрати гроші Збройним силам України. Як це буде відбуватися? Звичайно. Хочеться відразу сказати, попереджаючи певні запитання, що це не розваги, це не святкування чогось. Власне, все, що зараз фактично робиться і в нас, в місті Луцьку, і взагалі на території України, майже все має якраз благодійну мету. Наші митці, наші співаки, вони що вміють найкраще? Вони вміють співати. Вони їдуть на Схід, вони їдуть в Центральну Україну для того, щоб підтримати моральний дух наших Збройних сил, а ті, які знаходяться на західній частині України, вони готові співати для того, щоб збирати кошти. Ми розуміємо, що і держава, і міська влада, і благодійники за кордоном, вони роблять просто дуже багато для того, щоб допомогти нашим Збройним силам, але цього все одно недостатньо. Тому і творча спільнота, тому молодіжна спільнота, тому будь-які люди, які щось вміють робити, щось якісне, щось професійне і готові цим саме збирати кошти для допомоги нашим Збройним силам, вони це роблять. Власне, саме на цьому марафоні ми будемо збирати кошти для нашої 14-ї бригади. А попередній наш благодійний захід, це було тільки благодійний ярмарок, без концертної такої невеличкої програми. Ми вже тоді зібрали понад 37 тисяч гривень. І на той момент ми перерахували всі ці кошти на фонд «Повернись живим». Цей марафон, який відбудеться завтра, ми анонсували для збору коштів для нашої 14-ї бригади. Хочу вас запитати, як взагалі митці реагували на запрошення, чи охоче погоджувались, чи ні? Ви кажете, що навіть зараз телефонують і там питають, чи є місце. Крім того, я розумію, що буде ще щось, я бачила, що і заклади харчування доєднуються. Як з тим погодженням? Чи все-таки не усі? Коли ми зробили першу свою благодійну ярмарку, тобто коли Департамент молоді та спорту доєднався, змушені також сказати, що ми не винайшли якусь там ідею, ніхто до нас цього не робив. Тобто дуже багато людей, які, наприклад, зараз влаштовують благодійні ярмарки, розпродають різноманітну національно-патріотичну продукцію, сувенірну і так далі. І коли ми в перший раз зробили цей марафон, вже тоді до нас звернулось дуже багато людей, які постфактум вже побачили, як це все відбулось, чи не могли би ми долучити і їх. Тому цього разу ми навіть зробили такий хід, який раніше, в принципі, не так часто використовували. Ми написали оголошення за декілька днів до цього, хто би хотів до нас приєднатися. Власне, по цьому оголошенню до нас подзвонили і кав'ярні, які завтра також буде і кава в нас, і чай. І директори цих закладів, вони самі сказали, що тут навіть мови не йдеться, наприклад, там, про повернення якоїсь частини коштів, яку вони затрачають на продукцію. Тобто абсолютно все, що буде в цей день, воно буде на благодійній такій меті, тобто абсолютно всі кошти будуть перераховані. Тобто, ну, якби, коли я, власне, сама говорила з одною з директорів закладу і кажу, ви такі великі молодці, вона каже, зараз не може бути по-інакшому, зараз кожен, хто що може, має включитися в цей процес. Якщо говорити за частину музичну, цим більше займалась наша працівниця Марія Хорсенка, вона відома співачка, тому, в принципі, вона дуже багатьох знає, кому вона пропонувала, жоден
не відмовився. Ну, тобто ті люди, які перебувають зараз як мінімум в Луцьку або в західній частині. Якщо ви бачили, напевно, наші глядачі бачили, що досить розвинений зараз цей формат таких невеличких виступів творчих, як мінімум на Західній Україні. Тобто там і в Івано-Франківську, і в Львові, і в Тернополі такі подібні концерти є. А до нас завтра навіть їде один гурт з Львова, вони хочуть також долучитись до нашого марафону. І ті всі люди, які вже звернулись тоді, коли не можна було вже їх внести в програму, ми не просто їм відмовили, а вони з розумінням поставилися і обов'язково долучаться. Ми плануємо, ну якщо не через тиждень, то хоча б через два тижні продовжувати знову ж це робити. Це може бути трошки різні формати, це можуть бути різні локації, але тим не менше, ви зараз бачили і на вулиці Лесі Українки, там постійна ця акція, які допомагають Ангару, збирають кошти. Ці заходи знаходять відгук в наших мешканців Луцька, внутрішньопереміщених осіб. І всі чудово розуміють, що це не для розваги, це для того, щоб підтримати і моральний дух, і знову ж таки зібрати кошти на те, що потрібно нашим хлопцям і дівчатам. То ще раз, в суботу з 13 по 19 годину в парку центральному Луцька. Всі ми хочемо приходити, буде багато розваг, ну так не можна казати розваг, так, але багато так. Атракцій буде, так. Як мінімум, і люди теж можуть, що дуже важливо, і що от ми спілкувалися і от на Лесі Українки, ви вже згадували, що там збирають, кажуть, що дуже людям цього не вистачає насправді, аби просто відволіктись. І навіть тим, які переїхали сюди тимчасово, які тут мешкають, кажуть, що ми навіть би хотіли піти на якийсь концерт, щось послухати, то завтра така можливість і така нагода буде. Все-таки знаю, що до війни Департамент молоді та спорту активно займався організацією різноманітних заходів від спортивних до розважальних, День молоді, День міста. От настав 24 лютого, і от ви самі кажете, що все якось почало спрямовуватися більше з благодійною метою. Як перебудували свою роботу? Дуже дякую за це запитання. Завершуючи розмову про завтрашній захід, ще хотіла би наголосити на одній такій важливій, на одному важливому питанні щодо безпеки. Нами прийнято рішення, і це цілком зважене і абсолютно правильне рішення, що в разі повітряних тривог, бо безпека є понад усе, наш творчий марафон на той час, на час тривоги завершується, тобто люди не виступають, люди не співають, не продається будь-яка продукція, і людям пропонується відвідати бомбосховище. Знову ж таки, ми вибрали парк таким чином, що до трьох, як мінімум, сховищ в нас недалеко знаходиться. Це і наша спортивна школа в парку, це і Волинський національний університет, і драмтеатр. Тобто, щоб люди теж орієнтувалися і розуміли, що ну, якби, плануючи такий захід, ми цілком розуміли зараз сучасні виклики, і це є дуже важливо. Так, безпека понад усе. Щодо вашого питання, чим займався департамент, чим жив департамент і як живе зараз. Ну, напевно, ні для кого не стане секретом те, що ми, як і абсолютно всі люди 24-го, трошки розгубились, да, там, на день, на два, далі ми не могли собі це дозволити. І ми розуміли, що наша повсякденна діяльність, вона буде абсолютно переформатована, тому що, ну, по-перше, всі наші розважальні заходи, вони на даний момент недоречні. Я, як начальник відділу молодіжної політики, можу сказати, що навіть ті партнери, з якими ми завжди проводили якісь заходи, більшість з них зараз у волонтерському русі. Це молодіжні центри, це молодіжні ради, деякі молодіжні центри навіть є там співвиконавцями певних грантових програм, таких як молодіжний центр Волині, там Співдія, тобто вони спрямовані на надання послуг внутрішньопереміщеним особам. Більшість, наскільки, от, наприклад, я зараз згадую тих, з ким ми співпрацювали, ніхто з них не виїхав за кордон, вони продовжують свою діяльність, але, звісно, ми переформатувались в тому плані, що фактично всі заходи стали благодійними, або ж, знову ж таки, ці наші партнери, вони роблять це абсолютно за свій кошт. Тому що на даний момент в нас немає можливості підтримувати фінансово, так як ми раніше мали цю змогу. Але ніхто нам ще не відмовив. В нас, наприклад, завтра в бібліотеці Олени Пчілки, паралельно з нашим марафоном, буде майстер-клас пластилінової анімації. Керівник студії «Імаго» якраз проводить цей захід для внутрішньопереміщених осіб, для діток. Це дуже цікаво. Тобто, жоден з них не відмовив нам, коли ми запропонували щось проводити. Навпаки, навіть вони дзвонили і вони питали, чим я можу бути корисний. Тому зараз абсолютно з всією молодіжкою в нас постійна співпраця, ми підсилюємо один одного. Це стосується, зрозуміло, і спорту, і спортивних організацій.
Хоча, зрозуміло, я там менше знаю, але, наприклад, можу анонсувати, і вже в засобах масової інформації є великий такий онлайн-марафон забіг, який люди з точки зору безпеки, вони зможуть самі брати участь в цьому забігу, де би вони не жили, але 14 травня лучанам, які зголосяться і захочуть, можуть пробігти свою дистанцію в центральному парку Лесі Українки. Чи стало заходів менше? От на даний момент, я дивлюсь, точно не стало. Викликів, зрозуміло, стало більше. А до нас, до речі, нещодавно дзвонили там з іншої області, не буду казати з якої, і кажуть, а як ви робите цей онлайн-марафон? А як ви розраховуєтесь з артистами? А де ви шукаєте кошти? Я кажу, ну поки що, тьфу-тьфу-тьфу, тобто партнери, самі артисти все розуміють. Жоден артист не спитав за гонорари, бо це навіть про це не йдеться мова. І коли кажеш, наприклад, що можливо не буде там суперсцени, звуку і так далі, вони кажуть, ми готові на сходах співати, так далі, бо ми це робимо для людей. Тому активно, досить активний в нас наш спорт для всіх, вони влаштовують сьогодні, в них був захід, також планується на осередках, їх є 7 осередків в нас в Луцьку, то там постійно кипить робота і там досить часто ходять якраз внутрішні переміщення особи. Це один з векторів зараз нашої діяльності, бо ми розуміємо, що ми хочемо, щоб їм було затишно в нас в місті, і більшість заходів ми плануємо таким чином, щоб вони інтегрувалися з нашими луцькими дітьми, молоддю і так далі, бо це є теж дуже важливим. Тому однозначно все тільки в планах наших, в процесах. Якщо люди хочуть долучитися до якихось заходів, найпростіше це зробити. У нас є Facebook-сторінка Департаменту молоді та спорту в Фейсбуці. Ми анонсуємо там всі заходи, заходів багато. Ми розуміємо, що зараз не до розваг, але так, як ви сказали, переключитись, іноді дати собі можливість видихнути, дати собі можливість, не знаю, десь посміхнутися, це теж дуже важливо. Особливо, якщо ми говоримо за дітей, вони абсолютно невинні в тому, що зараз відбувається, і дати їм можливість розвиватись далі, творити далі, спілкуватись, це дуже важливо. Тому наша діяльність все одно, не дивлячись на всі виклики, вона на часі і вона важлива. До речі, ви сказали про спорт для всіх. Хочу звернутися до наших телеглядачів. Насправді відбувається дуже багато різноманітних заходів. Стежте за сторінкою у Фейсбуці як цієї організації, так і департаменту. Бачила нещодавно, як у дворі щось там грали футбол. Я була здивована тою кількістю дітей, яка прийшла. Я така подумала, ну там буде, можливо, кілька десятків, а їх точно було за сотню. І от це дуже-дуже тішить. До речі, про ліплення, яке буде відбуватися завтра. Ми спілкувалися в студії з психологом, яка казала, що дуже класно з дітьми, от що дуже багато на пальцях нервових закінчень, і класно з дітьми таким чином працювати. Так. І я бачила, що крім того, що відбудеться завтра, то й до цього виготовляли різні, ну, як перед Великоднем йшлося про писанкарство, і про макраме, мені здається, навіть щось таке було. Як часто от такі штуки відбуваються, як знову ж таки стежити за ними? Ви абсолютно праві, як психолог за освітою можу сказати, що досить часто це називають там методами арт-терапії, тобто все буквально малювання, ліплення, так як ви кажете, макраме, вишивка, малювання там картини за номерами і так далі. Це направду а дає можливість відволіктися. Б, коли ми, ну скажімо так, свою тривогу, свої страхи, свої нерви перетворюємо, напевно, так на позитив завдяки тому, що можна там руками щось творити і так далі. Це дуже важливо. Тому дійсно ми час від часу проводимо подібні заходи в тому самому спорту. Для всіх, крім спорту, буває також різноманітні там арт-терапевтичні методики. Вони, до речі, часто і пишуть поєднання арт-терапевтичного такого ефекту і там патріотичного ефекту, да, коли діти складають листівки, які відправляють потім солдатам, це теж дуже важливо. То на цих осередках часто бувають такі різноманітні заходи. Також ми в співпраці з Волинським національним університетом кожної середи і кожної п'ятниці, здається, якщо я не помиляюся, але на сторінці варто переконатись, відбуваються і для внутрішньо переміщених осіб, і для наших лучан такі заходи для дітей арт-терапевтичні методики, а для дорослих цей час різноманітні там фізкультурні навантаження і так далі. Щоб їхні батьки в цей час, поки діти займаються, теж чимось корисним і цікавим займались. Ми також відкриті до співпраці будь-якої установи. Якщо в когось є якісь такі думки, то відповідно можна до нас звертатись. До речі, дуже важливо, ви сказали, і психологічний стан, це дуже важливо. Про це зараз менше говориться, тому що
ну, якби, не знаю, можливо, що в нашій країні не настільки прийнято так, та звертатись до психолога і так далі, але дуже класно, що в нас в місті швидко зрозуміли, наскільки це важливо, і в нас психологи Волинського національного університету, вони працюють, надають безкоштовні послуги. Також ми знаємо психологів, які практикують. Є, наприклад, Світлана Сосюк, вона теж в тандемі з Леонідом часто долучається до цієї пластилінової анімації, коли в тому числі через пластилін, через свої якісь сюжети психолог допомагає там подолати якісь такі нервові моменти в дітей, тривожність і так далі. Це дуже важливо, і це один з основних акцентів нашої діяльності також, тому ми працюємо в цьому напрямку. Бачила ще в анонсах і раніше, що відбувалися курси самооборони для цивільного населення, і ви були теж співорганізатором. Чи зараз на них можна потрапити? Так, на них можна потрапити, коли все тільки починалося, вони відбувалися щодня, і це був шалений просто ажіотаж, там кожного дня більше сотні людей відвідували ці курси, але з часом трошечки ажіотаж спав, відповідна потреба, напевно, в більшості вони задовольнили свою потребу, вони навчились. Це були дуже важливі навчання із психологічної допомоги, із першої медичної допомоги і з поводження зброєю. До речі, це якраз наш Луцький міський молодіжний центр організовував ці курси. Наразі є ці курси, але вони вже працюють по запиту. Тобто, як тільки набирається група з 20 осіб, то тоді ці курси знову відновлюються і проводяться. Не менше, ніж 20 осіб проводяться для людей. Але зараз, наприклад, з працівниками патрульної поліції відновили якраз таке навчання по цивільному захисту, тобто з акцентом на військове. Ну, тобто там вже менше трошки психології, але дуже важливі теж навички. То поки що ми тільки запустили наш Луцький міський молодіжний центр спільно з департаментом, але вже бачимо відповідний ефект, люди цього хочуть. Поки що була тільки одна п'ятниця, і вже думаємо про те, щоб це було і вівторок, і в п'ятницю, можливо, вихідний день. Теж про це треба слідкувати на сторінці і можна долучатися. Це по запису йдуть, як тільки групи сформовані, бо ми маємо розуміти, що якщо 200 людей, це не так ефективно, а коли є, наприклад, 20 людей, то кожному можна надати час, навчити, показати, як захищати себе ось таким чином. Про те, що буде відбуватися в найближчий час, бачила, що зараз проходить марафон до Дня Матері. Не так марафон, як там, можливо, щось онлайн, треба ставити хештег, виставляти фотографію чи щось. Розкажіть детальніше, як можна доєднатися. Ми буквально сьогодні, бачите, як ви добре слідкуєте за сторінкою, ми буквально сьогодні запустили цей онлайн-марафон. Напевно, ми не могли і не можемо навіть в сучасних умовах і з такими викликами ігнорувати подібні, ну, я би навіть не сказала свята, але такі визначні дати. Наші мами зараз показують просто колосальний приклад хоробрості, не менше, на рівні з чоловіками, я би сказала. І ми всі знаємо і вже далеко раніше, можливо, вважали і казали, наші захисники, наші герої, а в нас є і героїні, і в нас є дівчата, які захищають нас, і дівчата, які служать в ЗСУ, і вони часто є теж мамами. Зараз мами демонструють, вони і випікають пиріжки, і плетуть маскувальні сітки, і нам захотілося якимось чином показати ці історії, побачимо, як активно будуть долучатись до цього марафону. Це дуже просто зробити, просто хештег «Обличчя мами», і опублікувати можна просто фотографію своєї мами, розповісти про неї історію, написати її вірш, тобто будь-яким. Ми не обмежували якби прояв фантазії, але для того, щоб ми почитали, познайомились з історіями мам, з історією героїнь, тому що зараз, як на мене, кожна мама героїня, і навіть та мама, яка приймає рішення, чи виїжджати, вивозити дитину за кордон, чи лишатись тут, це вже героїня, тому що ніхто не знає правильного рішення, і мама бере відповідальність за своїх дітей на себе завжди. Значить, діти мають брати участь в онлайн-марафоні, завтра приходити в парк Лесі Українки для благодійного марафону. Крім цього, десь ви кажете, через тижні два знов подібний мав би відбутися в Луцьку. Що ще? Які заходи плануєте? Які заходи плануємо? На постійній основі в нас також, я не сказала, напевно, про цей захід, в нашій науковій бібліотеці імені Олени Пчілки Луцький наш міський молодіжний центр проводить таке навчання, як «Підлітки в умовах війни». Проводиться поки що раз на тиждень, це теж в суботу, завтра в 2-й годині теж можна долучитись, не знаю, чи там, напевно, треба було попередній запис, але на наступну суботу теж можна буде долучитись.
власне, там працюють з підлітками. Досить часто ця категорія дітей, вони все одно ще діти, вона в нас випадає. Тому що дуже багато різноманітних заходів для малечі наразі. І якби є заходи для молоді, а підлітки в нас не завжди охоплені настільки масово. І цей захід, він є постійним, що суботи і мами, чи вже, власне, самі підлітки можуть приймати рішення і ходити туди. Там теж робиться акцент на арт-терапевтичні методики, там теж працюють з психологами, там теж малюють, там теж роблять щось дуже корисне. І там потрошки, до речі, вчать дуже важливий такі складові, про яку, напевно, ми сьогодні ще не говорили, інформаційна безпека. Тому що психологічна безпека, медична безпека, ми це все розуміємо, а інформаційна безпека – це теж є досить важливо, тому що в умовах війни особливо загострились ці всі питання неправдивої інформації, фейків і так далі. І, власне, підлітків і молодь теж треба навчати, як відрізняти правдиву і неправдиву інформацію, як включати критичне мислення. Заходи в спорті для всіх, вони постійні. І навіть тоді, коли немає там масового заходу, про те, який ви розповіли, то, що був вчора, в них постійно працюють ці осередки. Можна на сторінці також побачити, де саме знаходяться осередки. Вони знаходяться в різних мікрорайонах нашого міста. І там кожен осередок спорту для всіх, він спеціалізується на тому чи іншому виді спорту. Тобто там футбол, там шахи, там шашки і так далі. Зрозуміло, це все абсолютно безкоштовно, і люди можуть приходити просто в будь-який момент, там, в будній чи в вихідний день, і долучатись до заходів, або, можливо, просто позайматися спортом, наприклад, там, чи, не знаю, переключитися. Це, напевно, про курси самооборони сказали, про спорт для всіх сказали, про наш марафон сказали. Напевно, і те, що проводимо разом з Волинським національним університетом для дітей, для підлітків і для батьків. Найкраще, зрозуміло, я можу зараз щось забути, найкраще заходити або на сторінку, або, наприклад, можна дзвонити 777-925, і ми повністю... В нас, до речі, зараз ідея, ми вже запустили телеграм-канал, в якому будемо публікувати тільки всі заходи, тобто анонси заходів мистецьких, спортивних, культурних, молодіжних і так далі. І досить зручно буде людям, якби на одному каналі, бачити все те, що відбувається для молоді і не тільки. Сподіваюся, що після нашого сьогоднішнього ефіру до завтрашнього благодійного марафону доєднається в кілька разів більше людей. Після вашого запуску телеграму та кількість не буде зменшувати ані на трохи. Дякую вам за цю сьогоднішню розмову. Нагадаю вам, наші телеглядачі, що гостею студії була Заріна Дацик, начальниця відділу молодіжної політики Департаменту молоді та спорту Луцькради. Дякую, що залишаєтесь 12-м каналом. Це була програма «Актуально». Побачимось.